конечно, я бы поменял текст сразу. И той лист був би не до Сані, а до Вовчика, бля. Ми б йому сказали все, що мали сказати, але думаю, що ще буде час і скажемо. Давай ліпше до слуха. Саня, друг, я пишу тобі лист, тому що вже давно тебе не чув, не бачив. 100 років вже прийшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі. Кухня крошовся, розмови до ранку, форточка закрита целофановим кульком. Нікуди не дівалися, пиво і таранка, походи у ларьок з кошмарканим рублем. Давай повернемося у своє місто, з якого втікло ти так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, яких у школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нашити і ми не вчили. По іменах згадаємо всі труванівши, які тоді занадто швидко жили. І кожен тихенько згадує тих органів, яким не повезло дожити до неї. І що ми думаємо, що вони хотіли їм сказати, щоб вони не були. Останній час втікає, як вода, і способу іначого ми до сих пір не знаємо. І набагато тихше тече життя ріка, якщо ти свого друга, брат, часто зустрічаєш. Не бери свій мотиви, а краще два пива, а потім зашлемо за добавкою гінця. Дружба – це тоді, коли сльози у мужчини, дружба – це тоді, коли мужчини до кінця. Давай повернемося у своє місто, якого тіпло ти так хотіли. Експеримент мільйон раз. Той же Саня, ваш друган, він же мене не знає. Він реагує тільки на той голос, який він пам'ятає ще фік знає скільки років тому. І тому я мовчу, а ви кличте його сюди. Біда, чувак, приїжджай, помагай. І так, кожен закрив очі і згадав. Де Санька? Португалія, Іспанія, Канада чи Америка? Приїжджай, чувак. Раз, два, три. Саня, друг, я пишу тобі лист. Вашим голосом, щоб почув, чувак, і прийшов. Саня, друг, я пишу тобі лист. Вже почув, але треба чуть більше, щоб поняв, що вже треба йти. Саня, друг, я пишу тобі лист. І ще щось чуть, і вже купує біля.